Ми покажемо кадри, якою є війна на сході України. Тут все по-іншому, не так, як у героїчних фільмах. Тут все по-справжньому. Бій, зброя, втрати, переживання рідних. Тихо спокій впаде на тіння і не вловимо, накотить сльози. Информация каждый день меняется, поэтому тут может быть сегодня 100 человек, завтра 200 человек. То есть мобильность и все тоже существует. Некоторые наконец-то перестали бояться, те, которые действительно встречают. Некоторые относятся достаточно скованно и сдержанно. Вот. Ну, те, которые конкретно недовольны этим всем, видимо, пока не находятся на нашей территории, они это сильно не демонстрируют. Открыть лицо, да? Боже, вы такая молодая. И такая красива. Да. Вместе с солдатами, нету ничего отдельного. А скільки ви тут уже знаходитесь? Именно здесь? Ну, взагалі в батальйоні. 2 месяца. Маш, а зараз як ви відчуваєте? Це от якраз ваше місце? От ви знайшли себе тут? Да. Наші кулеметники прикривають. Або працюють наші снайпера і їхні кулеметники. Чи можна сьогодні говорити про те, що насправді от ситуація з терористами, що вони дестабілізовані морально? Хто, терористи? А я б так не сказав. Вони або якісь наколоті, або якісь п'яні. Ну, то, що там башні нема, то це 100%. Але коли, ну як сказати, вони беруть кількістю. Але коли починаєш масово так наступати і доволі потужно, вони починають розвертатися і тікати хто куди. Тобто це стає стадо. Вони раніше привикли як? Набігли, отак чоловік там 50-100, на якийсь блокпост армійський чи ще щось. Ну вояки як? Їм то не дають приказу стріляти, то потім треба відписуватись. І тобто в них всі ці перемоги просто так легко давалися. А коли зараз починають співпрацювати військові і добровільні батальйони, починається іменно така співпраця, що коли вони нападають або коли ми нападаємо, то ми йдемо до кінця. Тобто подавляємо їхні ці кулеметні точки, там, вогневі називаються, стріляємо по снайперах, тобто це вже йде масштабна операція. Вони починають чувствувати, що проти них не лохи якісь, розумієте? А іменно дійсно військові, які чудово співпрацюють. Людина ідейна, патріот, і людина, яка працює за гроші, це дві дуже великих різниці. Той, що за гроші, він не полізе в пекло. Тому що йому тих $500, чи скільки їм там платять, життя дорожче. А от патріоту, він піде до кінця. За чого ми, так сказати, зараз починаємо вигравати у цій війні.
Относительно здоровья, относительно здоровья, бо ехать. У российского спеца на разгрузке с правой стороны ленточка георгиевская идет. У украинца с левой стороны. В чем логика этих? Что? Почему? Чтобы видели, где командир. Они отличаются между собой. Вот этим они и отличаются. То есть они между собой видят, где российские, где украинцы. Но они пользуются нашими силами. Те люди, которые здесь воюют, ну это понятно, наркоманы, там еще какие-то отбросы общества, они это используют. Чехов то же самое они также используют. Путину их разгрузить надо, это то звено, которое мешает. Как и Сталин их убрал в одно время, передвинул во время войны, так же самое. То есть вот эти разные ленточки, разное расположение ленточек, это они сами делают, чтобы самих себя идентифицировать? Да, они себя обозначают. Где российский спец, и у него была на руке надпись на левой руке 45-я, ЗВДВ 45-я бригада. То есть, когда его вот здесь вот... Да, у него же на руке надпись была. Ну, наколка там, само собой. Я буду считать, что это тот чувак, который, да, подстрелил. Это корректировщик. Корректировщик, да. А это российский. С правой стороны у меня на разгрузке была, они же без броников. Разведка ходит всегда без броников, без касок, без ничего. То есть маскалат и все. Веселі, брати, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало? Чому я далі пишу сумних пісень? Чому ж на небі так мало сонця стало? Чому я далі пишу сумних пісень? Веселі, брати, часи настали, ми наближаємось до мети. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку? Чому я далі з ними не хочу йти? Чому ж тоді я шукаю іншу стежку? Чому я далі з ними не хочу йти? Часи настали, на грудях світить нам слави знак, нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Душа прокинулась та й питає сама у себе, чому одна? Немає в кого спитати, золото замість тата, замість мами глуха стіна. Немає в кого питати, золото замість тата, замість мами глуха стіна. Навколо стало.
наприклад, бетонні блоки для укріплення батальйону, там електродріт для освітлення. Ну, такі от побутові потреби. Попередня була дезінформація, що приїхали завозовувати, бандерівці. Зараз вони тут бика зарізали, козу вкрали, курей покрали, в магазині набрали товару, не розрахувалися, заправили при заправці. За рахунок Молдови. Ну так, Майдан за все заправили. А коли всі цю інформацію перевірили, вже на карті пішло. Приємна опита, що це правда. Я ж кажу наш. Вони в обличчя знають. Вони вже машину знають, тому вони пропускають. А так взагалі-то тут перевіряють багажники і так далі. От зараз, якщо ми не будемо виконувати команди військових, то вони нас будуть зупиняти. Тільки тапочки не можна знімати. Хочу подивитися. Зараз відкриють. Харків підігріває. От ліхтарики підствольні. Ну, тушонка там, ну таке. Тобто не тільки людина допомагає, а не я очолював самооборону Майдана в Луганській області. Ага. От, і коли настав час формувати батальйон, прийшлося ж формувати, так як це батальйон в Луганській області, прийшлося взяти відповідальність на себе і продовжувати справу. Ну, все. Я бачу, що у вас вервочка, та, як на Майдані сотники носили. А можете показати? У багатьох є. Багатьох. Ви на Майдані були там в ті дні? У вас було там сотня своя окремо? Я виходить з 28-ї сотні. Вас тут хоч стріляти вміють, скажіть? Хотите услышать? Да. Розборка автомата калаша. А є таке, що жодного разу до цього зброю в руках не тримали? Наверное, нету. Масло есть? Давайте масло. То кажете, ваші батьки не знають де. Ні. А що ви їм так що ви їм розказали, яку історію? Та як яку? Поїхав у гори в тренувальній таборі. Тільки всього. А і довго ви вже тренуєтесь в тренувальному таборі? Та вже більше тижня. А ви стріляти вмієте? Я мисливець з дитинства. Я ж в горах виріс. Ну, чого ви саме сюди прийшли? Як це сталося? Пішов до тих, хто брав. Бо у нас бюрократія така, що через воєнкомати місяцями треба добиратися. А ви через воєнкомат теж пробували? То навіть не пробував. Я так розумію, без Західної України є люди, які з Східної України. Як ви тут ладнаєте? Чи у вас є якісь дискусії? Я не знаю навіть, хто тут з Західної, хто тут з Східної. Волинський взвод, Київський взвод і Харківський взвод. Це не означає, що нема людей з інших областей, але якби заїжджали вже фактично готові сформовані команди, сформовані на базі самооборон місцевих, от з Луцька, з Києва і з Харкова. А далі вже трохи долучилось людей. Взагалі в нас географія включає, от чому не всіх можна власне знімати. У нас тут є люди з Севастополя, з Донецька, їхні обличчя категорично не можна показувати, бо в них лишились родини на окупованих територіях. Так, будь ласка, ласкаво просимо в нашу другу роту. Прошу. Добрий день. Добрий день. У вас є тут інтернет? Ні, на превеликий жаль. Електрика є, Ви комп'ютери тексти є. пишете? Ні, читаю. А що читаєте? Тактична підготовка. Що? Розвідувальна. Тактична Так, думала, якісь романи, може. А з приводу романів, от зараз боєць правильний читає тактичну підготовку. Але мені доводилось бачити картину, як наш хлопець стояв на караулі і читав Ремарка на Західному фронті без змін. Я вас звідки знаю, по очах пізнаю. Я вас теж знаю. А, бачите, ми знайомі, цікаво звідки. Може, ми на Майдані бачили? Бачили.
Як ви сюди потрапили? Як усі? Це Це наша допоміжна. Штурмова допоміжна. А патрони ззаду, да? Да, патрони, все в нас є, все в нас. Нас хватає, зброї в нас хватає всього. Вкриваємося, спимо зброєю. Оце волиняки. Вони навіть у регулярну державну армію приїздять трохи зі своїм. Ми розуміємо, що це насправді українсько-російська війна. І, до речі, нам дуже прикро, що держава це публічно не визнає. Сам термін АТО, антитерористична операція, це бред. Це не антитерористична операція. Проти нас воює не терористична організація. Проти нас воює Російська Федерація та колабораціоністи, які підтримують Російську Федерацію на нашій території. Треба називати речі своїми іменами. Так, иди сюда. Иди сюда. Да? Наш що ж ти свої? Ми його купили. Так, а що як пса звати? Сержант. Сержант? Сержант, скажи, скільки раз через тебе тривогу по табору оголошували? Иди один. Что, дети? Нормальную одежду. И шапочку не дам. Шапочка нормальная выглядит? Да, Вот так я лысоват. Скоро 50 уже. То волосики выпадают потрохи. Да и зубы не все уже. А то скажут, что в украинской армии какие-то сильно старые люди служат. А ви десь служили до цього? Ну, а як ви вдома? Ну, в армії, мабуть, так. Звісно, бо я ж людина з Радянського Союзу. Відрізнялося від того, що зараз? Звісно. Чим? Тим, що там люди розмовляли на непонятній мені іноземній мові. А тут всі розмовляють так, як і я. Але ви ж самі з Луганської області? Я з міста Щастя. Я з Луганської області, з міста Щастя. Це от по прямій цій дорогі за 60 кілометрів. Звідси стоїть містечко, яке на сьогоднішній день останній оплот сепаратизму. Ты бы новенькую одел какой-то. Что это? Не, ну пусть это украинская армия в злыднях. Жрать нечего, форма помятая, зубы выпали. Смотри, что сейчас это не вырежут. Скажіть, а хто у вас старший тут? Між мною і сином на сьогоднішній день різниці нема. Але повсада у нього поважніша. Він Нафтогаз України на бензозаправщику, а я всього лиш директор польової лазні, якої ще нема. То я людина з посадою, а він на бензині. В сучасних умовах енергетичної кризи він поважніший. До нього кожного дня чоловік за 30 приходить. А мене тільки в наряд без черги і все. Історія, як я потрапив в цей батальйон, історія така. Коли приїхав сюди командир батальйону і заявив, що він приїхав сюди заснувати тут оцей батальйон, я попросився бути першим бійцем цього батальйону. Але мені сказали, що я занадто старий і геть вигнали. Тоді ми, як в Україні це прийнято, застосували корупційну схемку. Ми підіслали молодого синка, якого взяли за любки, а тільки після того синок вже притягнув мене сюди. То як не поверни, старший тут він. Хоча за віком я, звісно, бо батько ж я. А чого так вийшло, що там зараз сепаратисти, як ви думаєте? Ну, это не одного дня дело. Это наследствие Советского Союза. У вас там діти, так? Нет, я свою семью уже успел вывести. Ну, буквально недавно. Ага. Скільки у вас діти маєте? 3. 3 дітей? Да. І дружина? Ну, как в комплекте предлагалось. Ранку люди просипаються і вони впевнені, що саме сьогодні місто Щастя, українська армія, там якимись залповими установками, градами просто знищить. Оце такі думки насаждають, особливо коли от останні 2-3 дні вже сепаратисти вивозять своїх дітей з Щастя. Бо ми вивезли, а тепер вже сепаратисти вивозять. І це додає паніки мешканцям міста Щастя. 60 кілометрів по прямій дорозі знаходиться місто, в якому знаходиться 2, 3, 4 десятка терористів.
то ми маємо на сьогоднішній день можливість піти і визволити це місто. Але руководство антитерористичної операції, командування Збройних сил України не живе в тому місці. І їх діти і онуки не сплять в підвалі і під їх вікнами не стріляють. І це нормально, бо вони займають посади. Але кому, які вони віддають команди, і чому ми, стоячи отут, за 60 кілометрів, чекаємо, поки місто щастя наповнюється, наводнюється терористами, вони кожен день отримують все більше і більше зброї, вони кожен день викапуються нові укріплення. І те, що можна було зробити 2 тижні тому, сьогодні буде коштувати крові і жертв. Наказ нашому генералу, щоб ми активно розпочали визволення міста щастя. Я принаймні сподіваюся, що це люди привезли. Я принаймні сподіваюся, що це так, що на цьому вертольоті привезли пакет, де написано: вставайте, люди, і пішли визволяти нашу землю. Розпочинаємо з міста щастя. А зброя якась стара? Чи Со времен Афганистана. Зброя часів, як старший воював в Афгані. Склади? А хто дав? Міністерство оборони? Это уже Збройні сили. Збройні сили. І я хочу особистий привіт міністру оборони пану Коваля. Зніміть мої черевики і покажіть йому, в чому воюють бійці 24-го батальйону Айдар. А у вас немає інших? Ні, обіцяють, тільки обіцяють. Живем обіцянками. 46-го розміру прислали. Я їх вчу всьому. Навіть коли він проходить мимо рулона туалетної бумаги і питає, а де туалетна бумага, я йому кажу, що в піхоті ти не виживеш. Якщо ти пройшов і не бачиш, то в піхоті тобі вижити дуже часто, дуже важко буде. Бо це серйозні речі. Бо війна, вона Треба помічати. помилок не прощає. Їм зрозуміло, що є якісь фашисти-бендери, і вони там гади, і вони мішають жити на Донбасі людям, бо на Донбасі люди працюють, пашуть і кормлять оцих фашистів-бендерів. І людям це зрозуміло. Але чому Саня Косолапов отут народився, отут виріс, і він такий, от їм це не зрозуміло. І ви так сина виховали? Ну, як так? Я якось його виховував. Я не знаю, мені казалось, що він не такий. Коли йому було років 12, він якийсь почав мені пред'являти претензії, що я неправильно живу, що в мене нема там крутих зв'язків, що там дачка у нас скромна дідуся, а не там хатинка в Межгір'ї. І я тоді в серцях сказав: синок, мені дуже шкода, що на твою долю не випаде війна за честь країни. Мені шкода, бо якщо би ти пішов на ту війну і повернувся з неї живим, я би спокійно помер. Я був впевнений, що решту життя ти проживеш достойно.
близькі, друзі, побратими. Запам'ятайте цей трагічний день. Сьогодні ви прощаєтесь і проводите останній путь вашого друга, вашого сослуживця. Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите, що цей хлопчина і он той? Героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він: «Мама!», я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала. Так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов. За іншу битись, мамо, мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: «Сину, іди додому, бо там гинуть». А він: «Неправда, тут все мирно». Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться, я вірила, я знала. І він приїхав не колись, а нині виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай. Ти хочеш так лежати? Втомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний, живіт запав, напевне, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой. Герої не вмирають.
Только очень жди. Чуєш? Ти чекай мене. Над усе чекай. Коли смуток огорне, жовтий дощ стіка. І в спекотну каламуть, в заметіль, у сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх. І коли листів нема із далечини. Інші вже не ждуть дарма, стомлені вони. Повернуся, тільки жди. І не зич добра. Тим, хто каже, далі йди, вже забудь пора. Хай повірять мати й син, що нема мене. Друзі втішаться отим, було й про мене. Сядуть в коло при вогні і ковтнуть вина на помин душі. Та ні, ти чекай одна. Ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталануло геш, скаже, хто не ждав. Не дано збагнути їм в літо вогняне. Як чеканням ти своїм вберегла мене. Як вцілів я, вижив як, знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не вмів. Герой, можеш все, віра в тобі живе, тільки не зупинись, ти за собою ведеш. Ти герой, можеш все, сила в тобі живе. Край, де народився ти, чекають тебе завжди, рідні твої батьки. Ти світ рятував завжди, та не забудь одне, душу свою знайти. Мужність і любов назавжди. Ти герой, можеш все, віра в тобі живе, тільки не зупинись, ти за собою ведеш. Ти герой, можеш все, сила в тобі живе. Знай, море в тобі живе, сонце за ним встає і зігріва теплом. Рай ти на землі знайшов і переможе зло в серці твоїм добро. Мужність і любов назавжди. Ти герой, можеш все, віра в тобі живе, тільки не зупинись, ти за собою ведеш. Ти герой, можеш все, сила в тобі живе. Мужність і любов назавжди.
Нравится тебе Россия? Езжай в Россию. Здесь Украина. Осінній бойкот між тобою і мною, семизначний код, який не по зубам мені. Всі хочуть новин, а я не знаю, де сховатись. Я один, відколи ти сказала ні. На лінії вогню я віддав тобі любов мою. На лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи. Наївний мотив набуває змісту серед тонких слів, якими ти сказав.